Колись на моїй вулиці Мистецтво, напроти мого будинку, на стіні будинку Елана Блакитного, ну, це колишній будинок письменників, хтось написав великими літерами: «Я люблю цю країну навіть без кокаїну». І я колись іду, так дивлюсь, от, думаю, нічого собі, хтось написав. І стоять два мужика такі, ну, абсолютно, які не знають ні що це за цитата, ні що це за будинок. І так стоять і дивляться. Ну, правильно написано, а чого? Все правильно, все хорошо, так, ось зафарбували.